час підвищення пожежної небезпеки у рятувальників більше роботи. Займання в екосистемах – щоденна проблема для довкілля і для людей. За даними обласної військової адміністрації, з початку літа екосистеми нашого регіону горіли майже 1500 разів. Вогнем знищено 860 гектарів рослинності. Горіла суха рослинність, терня, смітники, лісові насадження. В ДСНС кажуть, в переважній більшості таких подій слід людської недбалості. Напередодні вихідних рятувальники нагадують правила протипожежної безпеки. Заборона відкритого вогню, заборонено розпалювати вогонь на відкритих ділянках, у лісах, на полях або біля якоїсь сухої рослинності. Не розпалюйте багаття, не куріть на вулиці, дотримуйтесь всіх заборон щодо відкритого вогню. Не залишайте викинуті сміттєві пакети або пластикові відходи, оскільки вони можуть спричинити запалення. Також заборона спалювання сухої рослинності – це утримання від спалювання трави, гілок, листя та іншої сухої рослинності. Пожежі в екосистемах супроводжуються виділенням шкідливих речовин у повітря, негативно впливають на ґрунти, знищують рослини, убивають тварин. Хотів би попередити громадян про адміністративне правопорушення. Це якщо ви спалюєте суху рослинність, правоохоронці можуть накласти на вас штраф від 3060 гривень до 24460 гривень. Також під час військового стану підпал сухої трави може розцінюватись як диверсія. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.